Ми не чуємо ваших оплесків за такі гарні різдвяні в'язанку мелодії, а ми продовжуємо наше свято. Оплески, оплески, бурхливі оплески. Гурток юних гітаристів, комунальний заклад Центр позашкільної освіти, керівник Володимир Булик. Вас не чути, шановні наші діти, дорогі наші самбірчани. Ми продовжуємо святкування наші. На нашій площі знаходиться новорічно-різдвяний ярмарок, який презентують самбірські майстрині, керівники гуртків комунального закладу Центру позашкільної освіти міста Самбора. Лем'якіна Алла, керівник гуртка вироби з природних матеріалів. Скомська Людмила, керівник гуртка естетика попиту та орігамі. Сидор Оксана, керівник гуртка народні ремесла бабусина скриня. Тацишин Наталія, керівник гуртка «Юні квіти-аранжувальники». Галя з Марія, керівник гуртка «Юні екскурсоводи». А також Сушинський Володимир, керівник гуртка «Технічний дизайн». Красуліна Вікторія, керівник гуртка «Екологічна ізостудія». Зельман Марія, керівник гуртка «Природа, фантазія та творчість». Куліж Галина, керівник гуртка «Туристичний гурток-рюкзачок». На нашому ярмарку ви зможете придбати багато цікавих подарунків та оглянути творчі роботи гуртківців. А ми зараз запрошуємо сюди гарний, прекрасний вертеп. Сьогодні вертепне дійство вам подарує дитячо-юнацький театр «Перші кроки» комунального закладу Центру позашкільної освіти. Керівник Надія Малик. Отож, давайте бурхливими оплесками запрошуємо їх сюди на сцену. Поки вони готуються, Надія Михайлівна вже йде. Я повіншую. Співають ангели, і ми разом з ними прославляємо Рождество піснями своїми.
Хай Христос не минає вашої хати, хай винесе вам щастя і долі багато. Христос ся рождає. О, Різдво, розпромінеться серце від пречистого імення любов. Божа ласка і радість прольється в тишу рідних домівок церков. Над вселенною голуб надії, Богодух, над Христом Янголя. Породілля крізь сльози радіє, пеленає святе немовля. О, гармонія світла й молитви, у сльозинці душі промінець. Бог прийшов, щоб весь світ возлюбити, а любов – це найвище з мистецтв. Отож, зустрічаємо дитячо-юнацький театр «Перші кроки». Керівник – Надія Малик. Порадуйся, тебе, Син Божий, народився. Мете зима колючими снігами, гуде земля сльозами повна вщерть. Посеред ран невигойних шрамів хиткою тінню ходить край смерть. Лютує ворог, нищить оборонців, війна ковтає в себе звороття. О Боже, дай хоч трохи сонця, не дай згубити паростки життя. На полі бою гинуть побратими. Пора вертатись, жде бійця війна. Чекай, чекай, куди таки ітимеш? Не зажили ще рани до кінця. От так воно, не весело сьогодні. Здавай броню, сідайся на диван, бо з автомата втримати негодний. А десь в окопах б'ється брат Іван, плече пробите кулею на виліт. Я там йому в окопі допоміг. Не квапся, друже, ти ще не в силі, ти кволий, ти ще падаєш із ніг. І друга вбили, в нього жінка, діти, а я отут, в тилу, хоч вовком вий. Та не ж диванні сотні, аби скніти, я мушу, я за нього, я живий. Ну не плач, не плач, я повернусь назад, ми переможемо, ми разом. Нас багато, не вічно ж українцям воювати. Ну що ж, бувай, вже вирушати час. Тримайся, чуєш, і слізьми не плескай. Так швидко, загадав собі уже. Чекатиму, пиши хоч смски, нехай Господь тебе побереже. Я все зважила, і от що, мій герою, на цю війну подамся із тобою. Лакругом, хоч око вибий, не видно ні шляхів, ані стежок.
куди йти? Хоч хтось ти й посвітив би. От лихо, от дідько лисий, що це за безвихідь? Мене згадав хтось? Тут як тут, я друже. О, темрява, люблю я мору дуже. Обожнюю водити манівцями, наївний люд для когти довесями. І вішати локшину всім на вуха, розводити мочари там, де сухо. Ну, словом, полюбляю розважатись. У вас хаба, а у мене радість. Ходи сюди, я покажу дорогу. Тут небезпек нема, клянуся рогом. Розтяжка? Де? Та цур тобі до брехні. Дурний повірив, зараз я вибухне. Що за придиво? Чи не сплю я часом? Прекрасна зірко, звідки ти взялася? Там, де яса на небі й гори сиві, в яскині нині сталося дивне диво. Звіщає зірка променем із висі. Спаситель світу в діви народився. Ясна зоря, дороговказ, знамення. Спішіть до Ісуса, гнані та стражденні. Борці за правду, мир, любов та спокій. Навіщо, чорти хижо, скалиш оком? Та от дивлюся, що це за крилатий мені сьогодні зволомути свято. Ти, як завжди, в своєму репертуарі. Розвага для безсмертних геть не шариш. Давай, розважся хоч разок, зануда. Вогонь і феєрверки, круто буде. Я не з твоєї чорної когорти. Не вигорить тобі сьогодні, чорте. Не смій дівчата воїна чіпати, бо матимеш за те належну плату. Шкода, не оцінили маскараду. А я й не знав, що чорту тут не раді. А це що за невидана об'ява? Ти ж злобив в коронах і роззяли. Три царі зібралися до міста Вифлеєма. І кожен в серці вірному своєму несе дари святому немовляті. Щасливі вас отут вітати. Така чудова звістка народився. У Вифлеєм ведуть земні шляхи всі. Десятівник нев'яночого саду, владика світу, втіхи і розваги. Я із-за океану, милі браття, подався до святого немовляти поклін віддати. З учтою та миром несу йому удар пахуче миро. Йдемо вклонитися проявленому світлу, що все любов'ю сілює до титлу, відроджує зруйноване пітьмою, жене з невіру, що гризе та млоють. Я, цар із сходу, золото й рубіни несу новорожденній дитині, і всі скарби в моїм далекім краї віднині сину Божому віряю. Я з заходу, прямую до яскині, упасти ниць перед Господнім сином. Віднині я служитиму, клянуся, лише одному панові Ісусу. Сім пар чобіт мандрівкою стоптали, та без вагань рушаєм нині далі. Хоч довга й нелегка туди дорога, маленька зірка приведе до Бога. Чекайте, нас пішли, пастушки на світло поспішили навпрашки. Із хутора, за синьою горою, візьміть нас в дорогу зі собою. Зоря застала в полі серед ночі, дитяткові вклонитись також хочем, і матері Ісусові, Марії. Ходімо, пастушки, і ви, царіє. Донбас наш, Крим наш, газ наш, банан наш, зеркальце. Святому зеркальце скажи, да всю правду розкажи. Жаль на світі всіх сильней, всіх багатшей, смілей. Нет, ответило стекло, ты по-прежнему
Гамло! Ви, пане, наш кумир лише один. Та кажуть, народився Божий син. Хто там? Охрана, чорт вас подірі! К вам, господин любезний, три царі. Їх задержали, дякуючи чорту. Вон там, неподалік аеропорта. Хотіли прохалявити таможню, та без вашого согласия ж не можна. От тихий цапнули і доставили отуда. Тепер хай господин любезний судять. А ще з ними там були Вонтє і Сіє. Так говорите, собралися к месії? Да-да, конечно, как же это мило. У небі зірка нам благовістила. Царя царів зродила Божа мати. Зібрались ми дитятко привітати. Ну що за наглость, іруйду казати про царственность якогось там дитяти. Захлопніть варішки, купці, сію хвилину, і слухайте свого господіна. Не помішало б, господіне ірод, купецькі кармани про всяк провірить і вольнодумство трохи прикрутити, а то занадто впевнені та ситі. Шановний пане іроде вельможний, чи вам дрібну пораду дати можна? Так. Да. Нехай знайдуть стаєнку і дитятко. Та як вертатимуть додому, хай спершу до вас заскочить на хвилинку і вкажуть місце, де живе дитинка. Ай, молодець, ай, хитрая звірюшка, паді-паді, да почешу за ушком. Товариш ірод, тут іще пригода, є кілька штучок мутиного народу. Ось Україна, здорна дівіця, не хоче добровольно подчиніться. Пліткують? Терористка, не іначе. І що в її льоху розп'ятий мальчик. Я чув, на завтраки у їй свіженька каша з наших снігирей. Ах, Україна, мелкая, слыхали. Хохли, хохлушки, песенки да сало. Не нравится такое вот кино. Но кое-что еще не решено. Их гордость, независимость и мова. Как бы не так, не дам воспрянуть снова. Мочить ее, бандеровку, фашистку. Застрягла вам у горлі, наче кістка. Відправимо гумконвой цієї ж меті. А що із всіма іншими вчинити? Із глаз долой, обрізать газ і корні. А после... Всех казнить за непокорность. Моя подружка, где ты? Выходи. З тобою я у радості й біді. За спиною завжди, де ти, там я. Поплічниця і друга тінь твоя. Люблю свою видовищну роботу, де біль і страх, мовчання і скорбота. Ніхто мені не тицне від коша. Косою свись і відлетить душа. Для чого кликав тітку чортів сину? Мочіть вонче, но прежде Україну! Ісусе милий, поможи в країні, не дай перетворити на руїну, молімся, друзі! І борімося, друзі, це хто ж туди нажерся ще від пуза і знову зазіхає на свободу, життя та гідність нашого народу. Знущалися віками. Годі, годі! Гей, патріоти заходу і сходу! Вже не до Петонавилу злочину, не дай крукам роздерти батьківщину. Ми з воїном, бо разом ми народ. Не треба нам ніяких нагород, ані визнань фальшивих, ані слави. Аго, ти чуєш, іроде лихий? Згортай злодійські драні лантухи і забирайся геть в свою державу. Thank you.
хотите? Измена? Ну-ка, правду говорите! Дитятку рожденному вклонились. Хоч обіцяй, людь свою чи милість, не викажем святого немовляти, церкву тирану звиклому вбивати. Одягся, іроде, но поки ще не пізно, і не виношуй голоді злодійства різні. Пересипаючи скарби в пекельній касі, покайся, іроде, не пізно ще, покайся. Ми хочемо миру, хай твої солдати не йдуть вбивати до чужої хати. Хай світ устане синьою покровом, не жалюгідна лжа, а Боже слово. Що, що, дайди б там про брехню казав? Зворушливо, аж проситься сльоза. Нудні повчання чую я не вперше. Кто? Где? Когда? Кому скажите брешет? Меня, красавца с искренним лицом, назвать убийцем, вором и лжецом? Да, строгий я, да и самодержавных, но это потому, что нет мне равных. Я царь земли, нет больше, царь вселенной. Поэтому должны все неизменно мне подчиняться. Только мне, понятно? Шо це з царем? Якісь червоні п'ятна на блідному лиці? І піна з рота, нервовий тік, а ще, пардон, і кота. Приказываю! Смерть! Найди, убей того ребенка и его людей. Пощады не получит ни один. Я настоящий бог і господин. Привітики, одруже мій неситий. Готова я і день, і ніч косити. Малесенький нюанс. Оцього разу підвладна я верховному наказу. Так склалися у пеклі карти Таро, що хочуть вашу голову, мій цар. Загралося в царя, облізло зло. Ось грі кінець. Пиши, не повезло. Піду, де інде попитаю щастя. Такі часи, що всюди чорт придасться. Іди, іди, і більше не вертай. Нагарцював тут лиха аж за край. Чорти такі, чортяча в них робота. Намовити, втопити у болоті, за будь-яку ціну здобути зиск. Тому-то добрі слуги і щортиськ для новочасних іродів царків. Облесні, підлі, хитрі та верткі. Чекай їх та іродів кінець, заслужено безславний. Хай їм грець! Я чую тишу. Значить, бій стихає. Тонка яса мандрує небокраєм, і десь далеко, та водночас близько, мале дитя в калиновій колисці так радісно всміхнулось. Вже за мить війна, тривоги, холод, лихоліть, штовхаючи гарбу свою сумну, полинуть, як мара, у далину. І мати обійме з дороги сина, а син дружину, і свою дитину, і затремтить від подиху свіща. Та не журба, не відчай і не лихо, а радість від повернення і втіха. Їм солодко заблисне в їх очах. Христос родився, з неба зірка кличе, прямуймо всі за нею. Світ широкий, наповнюємо любов'ю рік за роком, і хай не обміліють нам серця. У тихім світлі віри та надії з малим дитям в країною Марія народ благословляючи іде. Як сон паде лапати сніг урочисто, що раптом проростає з гілля листом, і весною розквітає білий день. По всій землі затягуються рани, у небі спів пташок летить поранній, і простягає рученьки дитя.
калейдоскопом крутиться життя. І поле простирається широко, наскільки вдалечінь сягає око, лиліють скибу руки трударя. З цієї скиби вруниться пшениця, і золотом добірним колоситься, і пахне з печі хлібна паляниця, в якій промінням міниться зоря. Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Родину на честь Рождества вітає колядками Божого Сина, малого Ісуса Христа. Даруй нам, Ісусе, і щастя, і волю, дай сили творити добро, здолати недолю, відстояти волю, відкинути кривду і зло. Нехай від яскині по всій Україні нам сяє різдвяна зоря. Ми правдою сильні, в єднанні родинні, небесного славим царя. Всім дорослим і маленьким зичим, будьте здоровенькі на потіху всій родині і на славу Україні. Нині день великий, Рождество Христове, ангели співають на небеснім троні, а Ісус маленький ручки простягає. Це велике свято, Христос ще рождає. Славімо Його! Оплески, оплески, бурхливі, вас вітав дитячо-юнацький театр «Перші кроки». Керівник Надія Малик. А ми продовжуємо наше святкування. Сьогодні вас вітатиме вокально-естрадний ансамбль «Зіронька» комунального закладу Центру позашкільної освіти. Керівник Надія Леськів. Його учасниці Іванна Чернихівська, Вероніка Янушевич, Христина Мартинюк, Світлана Токар та гурток язика Тіхвецький комунального закладу Центру позашкільної освіти. Керівник Надія Малик. Поезії для вас читатимуть Володимир Пішко, Андрій Пішко, Ольга Мисько, Катруся Чорна, Ірина Прядка та Даниїл Гальцин. Отож, оплесками ми продовжуємо наше свято. І для вас співає Іванна Чернихівська. Зустрічаємо! Тепло, за
душі, тепло всім наз'єднає любов. На столі три свічі, що дарують тепло. Чернихівська. А зараз на цю сцену я запрошую два братика маленькі. Отож, Володимир Пішко прочитає віршик «Я дивлюся у віконце». Давайте підтримуємо його оплесками бурхливими. Дивлюся у віконце, прямо в очі світить сонце, гладить щічки, гриє носик. Гей, сидіти вдома досить. Мамо, де мої санчата? Я піду на двір гуляти. Сонце тепле мене кличе, побіжу до нього швидше. Мама каже, не барися, тільки тепло одягнися, бо хоч сонце в небі сяє, та мрозець не дрімає. Одягай на кожушок, шапку, рукавички, на дворі лежить сніжок, льодом вкрита річка. Я лечу згори стрілою, вітерець летить за мною. Прямо в очі світить сонце, мама дивиться в віконце. Браво, молодчинка! А зараз запрошуємо його братика Андрія Пішка. Так що давайте запросимо оплесками. У його виконанні буде віршик «Зимонька».
стрілі, ніжні, мов пір'їнки, тихо падали сніжинки. Білосніжний снігопад вкрив вночі і ліс, і сад. Зранку вийдуть малюки в сніжки грати залюбки. Зліплять бабу снігову, величезну, мов живу. От так радісті твори, на санчатах мчать з гори. Сніжки, лижі, ковзани – це даручки зими. Молодчинка, як він гарно старався. Ми продовжуємо наше свято. Отож, зараз для вас співатиме Христина Мартинюк у її виконанні «Ангел світла». Величні, традиційні. З ними вітаємо усіх самбірчан. Нехай народжений Спаситель подарує нам людські блага, збереже наше здоров'я, зміцнить нас духовно.
Гурток «Язикаті Хвецькі» вітає вас і читає поезію Ольга Мисько. Зима щедрує. Кує в годиннику зозуля, щодень подовшав, не дарма. На весну сонце повернуло, хоча в календарі зима. В ці дні у селищі за гаєм зима щедрує по дворах. Лопатим снігом посіває, кропою трусить у садах. Вітаю вас і всю родину, щедрує баба Снігова. І з прибуттям на Україну Нового року і Різдва. Нехай ці гості і це свято не обминуть і вашу хату. Зі святами вітаєм, гарну пісню вам заспіваєм. Від щирого серця вас вітає Вероніка Янушевич. Забарилась. Поезію читає Катруся Чорна. Де ж ти, зимонько?
Де поділася? Чи то йти до нас полінилася? Снігом трішечки ледь погралася, і під сонечком вся розплавилась. Всюди сонячно і теплесенько, вітерець собі дме легесенько, ніби грається, розважається. Холоди нести не збирається, але свято йде, новий рік гряде. А снігунь на сміх все нема ніде. Де ж ти, зимонько, забарилася? Може, ти на нас розгнівилася? Що робити нам, ми не знаємо. Кожен день тебе виглядаємо. Тож трусни сніжком, хай він стелиться, хай дмухне, задує хурделиця. А мороз хай місточки збудує, ріки льодом товстим замурує. Закружляють сніжинки лопаті, і ялинки засвітяться в хаті. Новий рік зазирне до оселі, будуть всі і щасливі, і веселі, ждуть краси новорічної люди. Хай гармонія буде усюди, у природі, в душі, у хатині, в кожнім серці, в цілій Україні. Йди вже, зимонько, не барися, скрізь пухнастим сніжком постелися, подаруй всім красу пречудову. Заведи нас у казку зимову. Як це чудово, коли справджуються мрії. У різдвяну ніч трапляються чудеса і загадані бажання здійснюються. Всі знають казку про Лускунчика, якому випав шанс все змінити якраз під Різдво та Новий рік. А що допомогло йому? Щира любов. Так нехай в наших серцях завжди буде любов, щоб рятувати інших і самим ставати краще. Прийміть вітання та побажання від учасниці вокального ансамблю «Зіронька». Співає Христина Мартинюк у її виконанні «Новий рік».
Вас вітали учасники вокального ансамблю «Зіронька», керівник Надія Леськів.